Запорізці встигли помітно скучити за баскетболом. Інакше не скажеш, адже ніяка спека не спинила учасників, які приїхали з усієї області. 24 колективи, серед яких представлені такі міста, як Вільнянськ, Дніпрорудний, Гуляйполе, а також баскетболісти сусіднього Дніпропетровська та Кривого Рогу, сперечалися за головний трофей – Кубок ФРЗНТУ. Сьогодні більшість учасників – це воспитанники нашої клубу, нашої ДСШ. Это нас радует. Мы надеемся, что турнир пройдет на хорошем уровне. Будут и конкурсы слэм-данков, и конкурс трехочковый. Уровень турнира будет высокий. И все, и участвующие, и зрители получат от него удовольствие. И победит сильнейший. Справжньою окрасою турніру став конкурс майстрів слэм-данку. Незабутнє видовище для глядачів та суддів подарував Роман Гашков, який представляв команду «Трикенти». Йому в підсумку і дістався головний приз конкурсу. Події ж, які відбувалися на ігровому майданчику, також не залишили байдужими глядачів. Чудовий приклад своїм вихованцям подав директор ДЄШ номер 12 Кирило Вікторов. В складі команди «Брат і Ко», де також грали Андрій Жаржирунов, Стас Овдієнко і Євген Ворник, він став переможцем Кубка ФРЗНТУ, а трохи раніше здобув головну нагороду в конкурсі трьохочкових. У фінальному матчі брати розігрували трофей з командою АСМ, до складу якої входили Станіслав Дикий, Антон Таранець, Ярослав Якубовський та Артур Кузьмицький. Хлопці вибороли срібло. Почесне третє місце розіграли молоді друзі «Фортуни» Томас Камусакі, Максим Тирянік, Ігор Молчанов, а протистояла їм досвідчена команда ЮПК. Якраз «Фортуна» і допомогла молодим дублерам «Феро» здобути бронзу. Втім, найголовніше те, що на майданчику царювала тепла і дружня атмосфера, а кубок «Феро» з НТУ – це хороша нагода зібрати всіх друзів разом. It's a party up in here, and if you don't know, and if you didn't come to party, then you gotta go. Hands up in the